Вітаю вас, друзі! На російському державному телебаченні продовжують демонструвати песимізм щодо здатності російської армії далі утримувати Херсон. Навіть Скабєєва у це не сильно вірить. Всі прелісті взяття Одеси нам так. Як Так звісно, всі прелісті взяття Києва нам би для початку закріпитися в Артомовське, а для ще більшого початку не потерять хоча б Херсон окупаційна адміністрація російських загарбників втекла із Береславу, який розташований навпроти нової каховки. А самі колаборанти кажуть, що вони тікають також із Херсону. Е, зараз ми перевели уже практично весь апарат воєнно Жданка адміністрація на лівий берег. Речі о здачі міста. Абсолютно, не йде. жодної паніки у російських загарбників при цьому немає. У них триває планова евакуація, яка абсолютно не евакуація, а насправді це примусове переміщення населення і ще один воєнний злочин. коли шакада стала об евакуації. Ми не скриваємо цих позицій. Ніхто нікого не евакуїрують, ніяких евакуацій немає. Це не евакуація, Максимально швидка евакуація. Якщо ви дивитесь мої відео, але досі не підписані на мій канал, то обов'язково виправте це та підпишіться просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами спілкуватися про ситуацію у тимчасово окупованому Херсоні Днями Збройні Сили України завдали чергового уда по переправі, яку окупанти використовували поблизу Антонівського моста для перекидання особового складу та військової техніки і боєприпасів. Нанесли удар по мирній переправі в місті Херсоні переправа стала себе, як ви можете бачити, досить погано почувати. Але що важливо, окупанти та їхні пособники постійно розповідають, що це була виключно цивільна переправа, що вона не була використана для військових. І някрані заявляли, що Антоновський мост є исключительна громадянською переправою для жителів Херсона і Херсонської області. Можна було би повірити навіть у цю дичину, якби одного разу російські пропагандисти самі не спалили російських військових. Нас не пропустили через тот самий Антоновський мост, розверачується і воєнні машини воєнних на переправі. нет. це були просто мирні російські військові. Зрештою, ми із вами бачили вже багато разів, як окупанти використовують різні переправи на Херсонщині, щоб перекидати свої війська. Те, що російські загарбники використовували переправу поблизу Антонівського моста для військових, а також для пропагандистів, підтверджують і самі представники окупаційної адміністрації, і це легко зрозуміти, просто увімкнувши логіку, тому що на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни запровадили комендантську годину до 22.00, а влучання на переправі були ближче до 12.00. К сожалению, сьогодні в 12-му часу ночі вооружені України нанесли ракетний удар по гражданській переправі. Про втрати серед російських військових публічно окупанти не повідомляли. Зате з'ясувалося, що там подох один російський пропагандист Олег із Пітера. Наш один колега погиб, Очень жалко з Пітера. Олег тепер став хорошим, приперся до чужої країни і помер молодець. Нехай із нього беруть приклад усі інші російські пропагандисти. Але на цьому брехня окупантів та їхніх пособників не закінчується. Вони навіть заплутались із тим, який тип боєприпасів було використано. Стріляли осколочними Зарядами спеціально для того, щоб убити як можна більше каліства громадянських. але якщо боєприпаси були саме у Ламкові, то тоді чому у Антонівському мосту з'явилася нова велика дірка? Не зрозуміли оці паскуди також. І хто саме стріляв за однією з версій, це були збройні сили України, а за іншою, це були точно стовідсотково американці. Тому удар, який був нанесений американцями, американським аружем послідство ракетного удару в СУ по антоновському мосту обстріл. Всу не звичайний удар, який був нісон американцями. Хто б це не був? Американці, українці чи, можливо, навіть рептилоїди результати прекрасні, один дохлий російський пропагандист. А ще нові проблеми у росіян із логістикою, тому що руйнування переправи. Та говорячи про ситуацію на Херсонщині, я не можу не згадати про останню заяву Володимира Зеленського, президента України, щодо намірів російських загарбників підірвати кахов. ГЕС за нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Цілком очікувано, що росіяни починають уже звинувачувати Україну у цих намірах. Логіка дій української сторони заключається в тому, щоб устроїть наводнення. Росіяни вже малюють інфографіку, мапу на якій прогнозують затоплення окремих районів Херсонської області у разі підриву дамби, а також розповідають про можливі величезні жертви. Двісті Вот О яких потенціальних численних жертвах йде річ. можна було би чисто гіпотетично уявити, що росіяни не брешуть і що Україна дійсно планує Нує підірвати свою ж гідроелектростанцію, але таке твердження одразу розбивається об заяву самого тимчасово живого колаборанта Стрімоусова. первых Каховська дамба строїлась в сталінські часи із дуже качественного бетону. і повірте, Її не так буде просто розрушити. оскільки саму греблю зараз контролюють поки іще ще росіяни у України був би гіпотетично тільки один спосіб, як її зруйнувати це завдати удару ракетами хаймарс або снарядами. Але у такому разі Україні знадобились би ну, мабуть, сотні, якщо не тисячі, ракет від Хаймарсів, щоб таку капітальну споруду дійсно зруйнувати. І єдиний спосіб, як її можна підірвати, це хіба що що заклавши вибухівку, що у даному випадку можуть зробити виключно російські окупанти? Я не думаю, що э, каховська ГЕС з повністю разрушена. розрушена, Это необходимо, вы Ви какой якої взрывы. Так що якщо просто увімкнути логіку, то можна зрозуміти, що єдиний спосіб підірвати дамбу це закласти вибухівку. І єдині, хто можуть це реально зробити, це росіяни, і вони це сьогодні планують, тому що вони божевільні психопати. От якщо думати головами И мозгами сумасшедших маньяков, то, конечно, это лакомое направление взорвать. Каховської ГЕС, а ще тому, що вони прийшли на нашу землю, щоб нас вбивати, вбивати за те, що ми українці. Тож ця війна, це війна за наше із вами виживання, друзі. І цілком можливо, що російський генерал Суровікін, коли казав про прийняття можливе непростих рішень, мав на увазі не тільки ймовірну втечу росіян із нашого Херсону, а й також підрив росіянами Каховської ГЕС. Не виключаю прийняття. Самих непростих рішень. Наша розвідка каже також, що росіяни готуються до вуличних боїв у тимчасово окупованому Херсоні. Ну і самі проросійські колаборанти теж про це говорять. Можлива ситуація вуличних боїв приводить нас до того, що ми будемо стояти до кінця. Херсон буде держатися до останнього. Ми не біжимо. У нас немає паніки, і ось отаким чином, готуючись до вуличних боїв у Херсоні, Росіяни планують наступати на Одесу на Миколаїв і ще на купу інших міст України все в Херсоні під контролем. Плавним переходом в контрнаступління по зачистки Ніколаївська, Айдєвська і областям. Проте єдине місце, куди вони реально потраплять, це хіба що могила, і ви, друзі, допомагайте Збройним силам України, щоб російські загарбники та їхні пособники відправлялися до могил якомога швидше. Нам не буде далі просто буде доволі складно. Росіяни продовжують зараз бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наші воїни роблять усе можливе, аби звільнити. Льняти українські території, але це теж забирає дуже велику ціну. Тож ми маємо бути готовими до тривалої боротьби, готовими до того, що доведеться іще ще важко попрацювати. Але наприкінці нас із вами обов'язково чекає наша спільна перемога. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.